І ми сьогодні будемо міняти замок ось цей кодовий на Едінгер, наш смарт-замок Едінгера. Він автономний, на нього не треба подавати живлення. Вирізали отвір для того, щоб вставити шахту. Відміряю зверху до центру. Перед цим я міряв теж пластину. Ось так він виглядає, розпаковуємо, що в ньому є. Чому так? Для того, щоб коли водичка буде спадати, щоб вона не замерзала там в секреті. Додаємо код адміністратора. Програма називається TT-Lock. Всім привіт! Ви на каналі «Ворота своїми руками». З вами я, Олександр Парашенко. І ми сьогодні будемо міняти замок ось цей кодовий на Едінгер, наш смарт-замок Едінгера. До речі, саме особливе, що ось, бачите, хвіртка встроєна в самі ворота. Він автономний, на нього не треба подавати живлення, тільки батарейки вставив і їх вистачає надовго. І він спокійно користуватися даним замком. А також його можна, якщо поставити хаб, відкривати ще з телефону або з домофону, ну і з дому. Зараз поставимо, побачите, як він виглядає. Він класний, чудовий. Ну, мені дуже подобається. Перед установкою хотів вам сказати, ви можете виграти два подарунки. Перше – це сертифікат стоїмості по цегляні на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Нові ворота» ви зможете його використовувати. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посилання, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. І от таких от відкатних воріт під ваш індивідуальний прийом повністю до міліметра ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посилання, яке знаходиться під відео. Ну а зараз поступаємо до праці. Друзі, вирізали отвір для того, щоб вставити шахту. Шахта потрібна для того, щоб буде тут проходити серцевина та бовти кріплення самої ручки. Ставимо таку ось пластинку, на якій буде стояти ручка-щитуватель. А тут буде проходити серцевина. Тут є одразу отвори. Для того, щоб прикрутити бовта. Друзі, я заміряю, щоб ці отвори стояли на одному розстоянні, щоб я не поставив одну пластину нижче, другу вищу. Тому я відміряю зверху до центру. Ну, у мене тут 93,4. Так само і тут поставлю 93,4. Ну і плюс, перед цим я міряв теж пластину. Навіщо я, щоб шахта теж стояла по центру. Друзі, дивіться, ми все вварили. Зараз мій помічник зафарбує, бо нам дали фарбу від цих воріт. Він зараз це все зафарбує, буде все чудово. Воно висохне, і ми встановимо сам замок. Ось так він виглядає, розпаковуємо, що в ньому є. Давайте глянемо. Ось сам замок. Маємо ми ось таку от ручку-клавіатуру. Сам замок та клавіатура. Клавіатура, карточки. І ще один ось так. Ну, ответна частина. І... Будемо ставити ручку. Не забувайте о такій прокладочці. Ну, спочатку треба поставити серцевину сюди. Беремо. Пробочку ми витягли звідти і ставимо серцевинку. Ось так от, робіть
секретом догори, ось, щоб точечки так совпадали. Чому так? Для того, щоб коли водичка буде спадати, щоб вона не замерзала там в секреті, щоб секрет був зверху. Просверлюємо отверстие для того, щоб сюди можна було вивести провод і завести в замок. Вставляємо в блочок такий, бачите, блок іде, спеціально для батарейок. Батарейки йдуть звичайно, які нам дав хазяїн, такі ми і ставимо. Куди підключається домофон? Сюди подається, можна подавати постійне живлення. Тобто постійний ток 12 вольт, і воно буде постійно працювати. Тут це кнопка можна вивести, а це на домофон. Ну, на домофон так само можна використовувати ці провода. Ми його туди вставляємо, зразу, щоб воно вже там було. Там, до речі, все підписано, отут є надписи. Все, є. І тут ми його так і залишимо. Коли треба буде підключити домофон, або ще, вони не до цих дротів будуть підключатися. Ставимо наступну штучку. Є. Ну, навіть щось там запищало. І цю штучку теж сюди отак. Все ховаємо сюди. В подальшому відео ви побачите його налаштування. Що я хотів розповісти вам по даному замку Едінгер. Замок Едінгер, він є в трьох видах. Перший замок – це те, що просто з барашком. Другий замок – це відбиток пальця та карточка. І третій замок – це відбиток пальця, карточка та клавіатура. От, бачите, можна набрати код. Так само і тут, бачите, ось. Тож є клавіатура, можна набрати код, можна відбиток пальця приложити. Так само ось така ось карточка дається, можна карточку прикласти. Ну і ще за допомогою, потім, якщо вже все сіло, то ключі. Ця сторона, ось ця ручка, ось ця, да, вулиця, вона налаштовується за допомогою приложення. Тобто є приложення в телефоні, за допомогою його можна налаштувати. Добавити карточку, добавити палець, здати код. Все це можна зробити за допомогою приложення в смартфоні, в своєму смартфоні. А ось ця сторона, ось ця, налаштовується трошки інакше. Вона налаштовується просто тут, без приложення. Як треба зробити? Зв'язочка, решетка і набираємо код. Стандартний код адміністратора на сьогодні, зараз 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І обов'язково решетка. Бачите, ми зайшли в меню настроєк. Тепер нам треба обов'язково поміняти код адміністратора. То після того нас пустить далі. Як поміняти код адміністратора? Нажимаємо 1. Тепер нажимаємо опять 1. Добавляємо код адміністратора. Добавляємо код адміністратора. Обов'язково шестизначний. Обов'язково. Я роблю 6 одиниць. Раз, два, три, чотири, п'ять. 6. І нажимаємо підтвердження. Треба ще раз підтвердити.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Нажимаємо. Зелене. Все. Код змінено. Тобто код адміністратора змінено. Тепер ми можемо додати відбитки пальців. Можемо додати ще код адміністратора. Ну, нам досить. Тут можна три адміністратора. Перший, другий, третій. Три адміністратора. Ми першого адміністратора замінили. Все. Тепер вийшли в меню, центральне меню. Другий, це додати юзера. Або додати одиничку, або удалити. Юзер – це пользователь. Тобто або карточку, або відбити, або відбиток. Добавляємо. Беремо карточку і прикладаємо. Ось, беремо тепер карточку і прикладаємо. Все. Карточка додана. І таким чином ми робимо все остальне. Так само. Добавити. І, допустимо, я свій відбиток хочу додати. Приклав. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Все, добавлено. Тепер виходимо повністю з меню. Як вийти? Зв'язочки робимо назад виходи. До самого початку. Все. Ми вийшли повністю. Тепер, так як мій пальчик вже додаваний, я можу відкрити. Бачите? А прикладу інший пальчик другої руки. Він не додавлений. Ні, не впускає. Тобто для того, щоб додати, треба зробити ось такі операції. Тепер я хочу удалити. Ну, опять-таки, треба зайти в меню. Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І решетка. Ми зайшли в меню. Ми можемо зробити зброс настроєк. Це повністю все на заводські настройки. Можемо удалити, допустимо, я хочу удалити карточку. Два пользователя. Я удаляю першого. Все, карточка удалена. Так само можу удалити далі для пользователя. Бачите, вже все. Не підходить. Допустимо, ми можемо создати код. Но код треба создавати обов'язково шестизначний. Два. Добавити. І создаємо код. 12 раз, 12 два, 12 три. І ще раз просить. Раз, два, три. Все, код додали. І тепер ми можемо відкрити за допомогою цього коду. Дивіться. 12, 12, 12. Ну, тобто він вже знає код, який ми создали. Він вже з іншим не пропустить. Для того, щоб скинути на заводські настройки, заходимо в меню. Входимо в меню. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Четверта позиція. І скидаємо все на заводські настройки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, я все скинув на заводські настройки. Друзі, стандартний код треба обов'язково поміняти. Вас не пропустить далі по меню. Ви не зможете додати карточку, не зможете додати відбиток пальця. Той стандартний код треба обов'язково поміняти. Ви можете залишити той самий, але процедуру треба пройти. Тобто, якщо ви набирали 1, 2, 3, 4, 5, 6 стандартний код, то хочете його цей же залишити, так все одно заходите в перше меню і вводите 1, 2, 3, 4, 5, 6 раз і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2. Тобто ви підтверджуєте те, що ви хочете залишити іменно цей код. Но код повинен бути обов'язково шестизначним. Друзі, для того, щоб налаштувати ось цю ручку, грубо говоря, да, создати код та додати відбитки пальців. Друзі, для того, щоб налаштувати даний замок, треба скачати з Play Market або Stories. Програма називається TT-Lock. Ось вона так виглядає, ручка і ключик. Качаємо та встановлюємо собі на пристрій, на свій телефон. Далі, коли воно скачається, вам треба буде обов'язково зробити реєстрацію.
там внести свою електронну адресу та зробити пароль, пройти деякі процедури. Після того, як пройшли реєстрацію, создали пароль, будь ласка, пароль не забувайте, бо він вам потрібен. Це дійсно хороша програма, і це можна під'єднати не один замок. Далі треба зробити ползунком, з'єднати ось такі віконця. Код підтвердження должен прийти на електронну адресу, і ви повинні його туди ввести. Коли ви создаєте і зареєструєте, у вас буде такий коло з плюсиком. Нажимаємо на нього. Обов'язково нажимаємо двірний замок. Це обов'язково двірний замок. Потім воно у нас просить, щоб ми нажали на клавіатуру, щоб клавіатура засвітилася. Ми зробили. Далі. Ось наш замок зразу висвітився. Я його додаю. Я його перейменовую. Можемо перейменувати. Я перейменую. Макет напишу. Єсть. Все. Він у нас додавлений. Як додати відбиток пальця? Нажимаємо відпечаток пальця. Далі. Я підписую «Я». Ну, ви підписуєте, чий це відбиток пальця. Це обов'язково треба робити. Далі. Воно «Начать». І прикладаємо пальчик. Раз. Два. Три. 4. Єсть. Добавляємо інший пальчик. Можна інший додати. Я пишу «Я указательный». Так, «Є». Опять каже «Начать». Я, ну, щоб я підготував. Раз. Два. Три. 4. І так далі, далі, далі. Можна додати 200 пальців. Я більше додавати не буду. Покажу вам, що воно працює. Тобто я можу додати. Бачите? Якщо я другий пальчик приложу, ось до середнього. Все, бачите? Червоним горить, не пропускає. А цей? Будь ласка. Тобто, ну, працює чудово. Можна додати сюди ще код, це здати. Так як у нас є тут клавіатура. Клавіатура є, можна создати код. Як создати код? Нажимаємо «Коди» в програмі. Відкривається «Создати код». Я пишу «Макет». «Макет». Добавити. Він нам вже одразу згенерував. Але цей код мені неудобно. Він дуже великий і мені він неудобний. Я можу його змінити. Но для того, щоб його змінити, нам треба їм хоча б один раз його використати. Ми заходимо в нього, ось він у нас тут написаний, і ми його використовуємо. 69, 41, 02, 98. І окей. Все, ми його використали? Використали. Нажимаємо на нього «Змінити». Зміняємо на 4 одиниці. Раз, два, три, чотири. Окей. Операція виповнена успішно. Раз, два, три, чотири. Все, код змінено. І таким чином можна додати ще багато кодів. Можна давати окремі коди, там, ну, одноразовий код може поділитися, комусь скинути, гостєвий код, там можна, тут в програмі дуже-дуже багато всього, що є, ось нажимаємо на налаштування, і по налаштуванню вже можна датчик двері і всього остального можна вже виставляти. Давайте додамо карточку, ми ще карточку не додали. Як додати карточку? Нажимаємо «Картка», «Добавити», ім'я картки, «Макет». Ну, я просто создаю таке ім'я. Бо ви можете назвати так, як кому будете давати, сину, дочі. Якщо загубили, то можна удалити тільки цю карточку. Все, карточка додана. Все, все відкриває карточка, все працює. Я хочу удалити цей замок, щоб він у мене просто не висів. Як це робиться? Ми просто беремо і удаляємо
заходимо, видалити, налаштування, видалити, удалити, так. І вводимо пароль. Ми встановили наш замочок Едінгер, все чудово, все класно. Перед тим, як попрощатися, хотів вам нагадати про два подарунки. Перший – це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматиків компанії «Нові ворота» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посилання, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Правда, від Катніх воріт ви можете отримати зовсім безкоштовно під ваш індивідуальний прийом – 2 мм. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посилання, яке знаходиться під відео. Ну, а сьогодні все. Всім пока. До нових зустрічей.